Вдруге, в одну річку він повертається туди, де став легендою на Апеніни. Саме там українець Андрій Шевченко в кольорах Мілана отримав золотого м'яча, індивідуальний трофей найкращого гравця світу. Тепер колишній голеадор, змінивши бутси на респектабельний костюм, очолить як головний тренер італійський клуб Дженуа із Генуї. Головне завдання нового наставника – втримати команду в елітному дивізіоні серії А. Дебют Шевченка на тренерському містку запланований на 21 листопада, коли Дженуа вдома прийматиме легендарну столичну Рому. З усмішкою та готовністю до нових викликів прибуває Андрій Шевченко на спортивну базу футбольного клубу «Дженуа». Його зустрічають такі знайомі йому журналісти. Адже Шева в Італії вдома. Повернення Шеви для спортивної Італії – це велика подія. Він був легендарним чемпіоном, який підняв рівень нашого футболу. І саме з Італією пов'язана більша частина його зіркової кар'єри. Від футболіста одного з найтитулованіших клубів Європи та Італії «Мілана» до тренера найстарішого італійського футбольного клубу «Дженуа». Андрій Шевченко готується замінити на пекельній тренерській лаві червоно-синіх грифонів Давіде Балардіні, який очолював клуб аж 4 рази з перервами, починаючи з 2010 року. Пекельна тренерська лава «Дженуа». Так її називають італійські спортивні журналісти, адже ніхто з тренерів не затримується тут надовго. В цьому сезоні команді Балардіні вдалося отримати лише 9 очок у 12 матчах. Разом з Андрієм Шевченком над новими результатами команди працюватимуть його колеги зі збірної України, італійці Мауро Тасотті та Андреа Мальдера. Контракт Андрія Шевченка підписаний до 30 червня 2024 року. Але Дженуа отримала не тільки новий тренерський склад, а й нового власника. Після майже 20 років президентства італійського підприємця Енріко Преціозі клуб викупила американська інвесторська група 777 Partners. Завдання нової адміністрації – перервати серію невтішних матчів і не просто не вилетіти з серії А, а також піднятися вгору з останніх сходинок турніру. Перші практичні результати нова команда Шевченка покаже 21 листопада в домашньому матчі проти Роми. Але Дженуа Шевченка вже має перші медійні результати. Такого ажіотажу навколо клубу в міжнародних медіа та соцмережах грифони не мали взагалі ніколи. Особисті сторінки Шевченка та клубу завалили привітаннями та словами підтримки не тільки журналісти та вболівальники грифонів, а й зіркові колеги та друзі Шевченка. На що новий тренер червоносиніх відповів у своєму твіттері. Він готовий до нової пригоди і збирається повернути команді її минулу історичну славу. Але ейфорія триватиме недовго, говорить нам Даріо Річчі. Вже з наступного кола серії А за Шевченка тренера, як колись за Шевченка гравця, говоритиме футбольне поле та його результати на ньому. Ярина Грушапосамай для 2+2 з Італії.